Пожежа в багатоповерхівці Луцька ледь не закінчилася трагедією. Із самого ранку квартира на бульварі Дружби народів вигоріла вщент. За словами рятувальників, для ліквідації пожежі були задіяні 4 одиниці пожежно-рятувальної техніки, 3 пожежних автомобілі і 1 автодрабина, з якої проводилося гасіння вогню. На пожежі врятовано 3 мешканців – 2 жінок і маленька дитина.